1 грудня у Дніпрі відбулася чергова 11-та сесія Дніпропетровської обласної ради 7-го скликання. Напередодні різдвяних свят народні обранці встигли розглянути низку важливих для регіону питань. Зокрема, депутати обласної ради першими в Україні ухвалили бюджет Дніпропетровщини на 2018 рік. Це вже третій рік. Ми собі забезпечуємо початок будівництва мешканцям нашої області, забезпечуємо щоскоріше початок робіт, пов'язаних з модернізацією, будівництвом об'єктів соціальної інфраструктури, дорожньої інфраструктури, капітального будівництва, екологічних заходів. Тому ми вже фактично з 1 січня, в перших робочих днях, можемо починати процедуру організації виконання тих рішень, які ми прийняли сьогодні. За проголосували 99 можновладців із 100 присутніх в залі. Згідно до бюджету, на розвиток регіону в наступному році передбачено більше 5 мільярдів гривень, що в півтори рази перевищує цьогорічний кошторис. Головними наповнювачами бюджету, як і завжди, є податки на доходи фізичних осіб, а також приватний сектор. Крім того, більше ніж в половину зростуть видатки на ремонт доріг та реконструкцію будівництва соціальних об'єктів. Понад мільярд гривень витратять на школи, дитячі садочки, лікарні, стадіони, житло та благоустрій населених пунктів області. Загалом в планах реалізація більше 200 інфраструктурних проєктів. Благодаря децентралізації, важнішій реформі, ініційованій президентом України Петром Олексійовичем Порошенко, у кожного регіону, у кожної області, у кожного населеного пункту, у кожного города, села або ПГТ появились всі можливості для розвитку благодаря іменно цій реформі. Этот бюджет на 20% більше бюджету этого года 2017, в ньому на 60% більше заложено на дороги, благодаря увеличению бюджету розвитку будет построено больше нових дорог, більше реконструйовано школ, більше нових дитячих садиків. Також впродовж сесії чиновники ухвалили на наступний рік зростання показників всіх соціально захищених видатків. Зокрема, у 2018-му заробітна платня педагогів зросте на 25%. Разом з тим, майже на 19% збільшаться витрати на пенсії, стипендії, харчування і медикаменти у лікарнях, а також на енергоносії. Об'єктив, 27 канал. В області ведеться постійна робота з оновлення найважливіших комунальних закладів. У селищі Межова продовжується капітальний ремонт опорної школи. Наразі в установі замінюють дах та утеплюють фасад будівлі. Це опорна школа, куди з'їжджаються кожен день діти з усього Межовського району. Це школа, яка кілька десятиліть не бачила капітального ремонту. До 1 сентября наступного року, тобто до початку наступного учебного року, ця школа буде повністю реконструйована. Ми хочемо, щоб кожна школа на території Дніпропетровської області із старого, сірого, невзрачного здання превратилась в ярке, сучасне, комфортне пространство для навчання дітей. Повна реконструкція опорної школи в селищі проводиться вперше за останні 45 років. Наразі тривають роботи з облаштування внутрішніх приміщень та пришкільної території. Крім того, в навчальному закладі облаштують кімнату буккросингу та мультимедійний клас для всебічного розвитку дітлахів. На сьогоднішній день у нас 100% замінена система опалення, повністю замінена сантехніка по навчальному закладу, відремонтовано спортивну залу, актову залу, ну і відповідно навчальні кабінети на третьому поверсі. Зараз проводиться капітальний ремонт на другому поверсі і на черзі перший поверх. Також проводяться роботи по утепленню фасаду і відповідно створенню естетичного вигляду. В оновленому навчальному закладі навчатимуться близько 400 дітей. Вони у захваті від перетворень та мають надію, що заклад і надалі буде змінюватися на краще. Настрій зрозуміло, що покращився. Раніше школа була не відбудована, як зараз. Не було упрощеного навчання для учнів, не було цього інтерактивного комплексу. Кімнати були досить старі, з раннього ремонту, який був ще давні часи. В цілому учням подобається. Вони говорять, що краще стало навчатися, що веселіше навіть, так можна сказати. Об'єктив, 27 канал. Ізраїльські медики поділилися досвідом у сфері реабілітації пацієнтів з фахівцями дніпропетровських медичних закладів.
Днями у місцевій лікарні номер 4 відбулася зустріч знаних реабілітологів Дніпра з закордонними спеціалістами. За словами посадовців, наразі в Україні немає фахівців, які б займалися виключно відновленням пацієнтів. Саме тому такий семінар є гарною можливістю перейняти іноземний досвід. Остро і публічно, саме головне публічно, о проблемі почали говорити, коли в Україні почалися воєнні дії, і ми стали іменно Дніпро, Дніпропетровська область, лечить и восстанавливать ребят, которые получили травмы и ранения в зоне АТО. Очень важно, что наши двери, двери наших больниц открыты для изучения этого вопроса. Специалисты готовы получать новые знания и, самое главное, развивать эту тему и помогать жителям нашей области улучшать качество жизни больних пацієнтів. Ізраїльські гості були здивовані прагненням місцевих медиків навчатися та отримувати нові знання. Вони відзначили, що в українських закладах спостерігається дефіцит реабілітаційних центрів. Очень важно, что эта больница, которая является общетерапевтическим и многопрофильным медицинским учреждением, ей действительно на сегодняшний день необходим реабилитационный центр, который был бы второй рукой, который сегодня не достает. Поскольку больница оказывает помощь и продлевает жизнь своим пациентам, таким образом, чего действительно не хватает, это реабилитации, которая бы давала не только качество лет прожитых, но и улучшала качество этих лет. Українські фахівці висловили вдячність іноземним партнерам за плідну співпрацю та запевнили, що готові вдосконалюватися та прислухатися до їх рекомендацій. Реабілітаційна наука дуже-дуже далеко ушла вперед, дуже далеко ушла вперед. І, к сожалению, ми не завжди успівали за цими зміненнями. На сьогоднішній день ми звертаємося з великою просьбою к ним для того, чтобы больше опыта, чем они имеют по реабилитационным отделениям, наверное, не имеет никто в мире. Мы очень рады на сегодня принимать большую, содержательную и очень квалифицированную по своему признаку делегацию из Израиля. Объектив 27 канал. Поліцейські Дніпра спільно з надзвичайниками розповіли школярам про загрозу вибухових пристроїв. Для учнів Підгородинської школи номер 3 правоохоронці провели навчальний тренінг щодо правильного поводження з небезпечними предметами, аби запобігти можливим трагедіям у майбутньому. В нас вже були факти, коли діти поводились небезпечно з небезпечними вибухонебезпечними знахідками. Також ми розуміємо і знаємо, що сьогодні на території нашої області досить багато зустрічається як зброї, снарядів, які використовуються зараз на території зони АТО, так і ще радянських часів. І кожна дитина має знати і розуміти, яка небезпека скривається за такою знахідкою. Аби наочно показати дітлахам види вибухових пристроїв, поліцейські та рятувальники привезли справжні, проте вже знешкоджені боєприпаси. Та розповіли про правила поводження в разі виявлення таких небезпечних предметів. Якщо ви бачите гранату, міну, зброю або незрозумілу речовину, яку ви не знаєте, що це таке, ви ні в якому разі до цієї знахідки не підходите близько, ви одразу зобов'язані покликати дорослих, які знаходяться поряд. Якщо це в школі, то вчителя, завуча, директора. Якщо це на вулиці, то дорослу особу, з якою ви знайомі, якій ви довіряєте. Школярі з неабиякою зацікавленістю поставились до незвичного тренінгу. Нам розказали та показали, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, як правильно святкувати свята, щоб не було якихось неприємних ситуацій, як поводитися з бенгальськими вогнями, а також наведені приклади, як робити не можна і не треба. Крім того, правоохоронці попередили учнів про небезпеку необережного поводження з петардами та феєрверками напередодні новорічних свят. Та закликали дітлахів не наражати себе на безпідставний ризик. Об'єктив – 27 канал. У Дніпрі відбувся захід, присвячений Міжнародному дню людей з інвалідністю. Нагадаємо, що традиція відзначення цієї події була започаткована Генеральною асамблеєю ООН ще у 1992 році. Зустріч відбулася у Дніпровському академічному театрі драми та комедії і зібрала неабияку кількість містян.
Для всіх присутніх виступали творчі колективи та гуртки з усієї області. На захід завітав і очільник міста. Він наголосив на важливості проведення таких подій, адже вони дають змогу вкотре привернути увагу до проблеми людей з обмеженими можливостями. Він запевнив, що й надалі робитиме усе задля створення комфортних умов для людей з інвалідністю. Знаєте, за останні два роки для людей з інвалідністю ми зробили більше, ніж за останні два десятиліття, я маю в виду мерію, але при цьому менше, ніж могли. И однозначно проблемы и с городской средой, и социальной защитой, они накапливались долгие-долгие годы. И этот огромный воз очень тяжело вытянуть, и очень тяжело вычистить эти ангелы и конюшни. Но тем не менее, каждый день мы пытаемся делать что-то хорошее, но я понимаю прекрасно, что мы можем сделать больше. Поэтому я приношу вам всем свои извинения и обещаю, что в новом, в 2018 году ми приложимо ще більше зусиль для того, щоб допомагати вам всім. Об'єктив 27 канал. У Дніпрі триває підготовка до цьогорічного вже традиційного різдвяного балу. Бійці АТО разом з родинами та волонтерами танцюватимуть вальс, танго, блюз та ча-ча-ча. Родзинкою святкового заходу стане центральна постановка «Танець пам'яті» на честь загиблих воїнів у виконанні їх рідних. Це вже третій бал, який ми проводимо для учасників АТО. Начали ми цю традицію в прошлом году. Був перший рождественський бал. Ребятам дуже понравилось. Буквально сразу же было принято решение, что бал будет еще весенний, и после весеннего плавно мы начали подготовку к новому рождественскому балу. У нас ребята уже достаточно опытные, некоторые тренируются, можно сказать, уже в течение всего года, и поэтому мы не ограничиваем людей в желании самовыражаться. Нині танцювальну програму репетирують 26 пар із Дніпра, Нікополя та Кривого Рогу. Учасники заходу із задоволенням готуються до свята. На балах тільки танцуємо, учимо танці, розучуємо нове движення, нове па, знайомимося з новими людьми, тому що у нас колектив кожен раз поповнюється, приходять нові пари, якісь нові цікаві мероприятия додаються, нові танці ми учимо, тому у нас життя дуже цікаво на балах. За словами танцюристів, для них різдвяний бал – це можливість шанувати пам'ять своїх близьких. На честь загиблого батька світанець представить школярка Діана. Дівчина станцює вальс та танго. Я з малих лет очень люблю танцевать, так как мой папа всегда хотел, чтобы я танцевала. Я до этого ходила на чирлидинг, и он всегда поддерживал, он всегда приезжал, кричал там: «Диана, молодец», вообще поддерживал нашу команду. Жодної репетиції не пропустила і мати загиблого бійця Тетяна Решетняк. Каже, давно не танцювала, проте заради пам'яті сина докладе всіх зусиль, аби гідно виступити. Ради нього я через все сказала, как бы мне было не тяжело, но я ради него это сделаю. Станцюю вальс, постараюсь. Разом з тим учасники готують і сольні виступи за індивідуальною програмою. Дехто зізнається, що цей захід для них – можливість спробувати себе у незвичному амплуа та доторкнутися до магії танцю. Завжди якийсь підйом відбувається, і емоціональний, і фізично теж трохи устаєш, але це все компенсується. Саме складне в танці – не наступити на ногу партнерш. Дрес-код різдвяного балу – вишукані сукні, фраки та маскарадні маски, які доповнять чарівну атмосферу вечора. Також на гостей свята чекають концерт, конкурси, майстер-класи та фотозона. Всі зібрані кошти підуть на допомогу пораненим військовим, які наразі перебувають на лікуванні. Вхід на захід, який відбудеться 23 грудня в стінах театру опери та балету, буде вільним. Об'єктив – 27 канал.